Стильні, привабливі чаші «Нова класика» допоможуть зберегти свіжість продуктів в холодильнику тривалий час. Об'єм чаш 800 мл вказаний на ємності. Напівпрозорі стінки чаші дозволяють легко визначити, які продукти знаходяться всередині. Завдяки унікальній своїй конструкції, кришка щільно закриває ємність, не пропускає вологу та повітря, що забезпечує якісне зберігання продуктів. Язичок на кришці забезпечує зручне відкривання. Після закриття кришки обов'язково випустіть залишки повітря. В чашах можна зберігати консервовані овочі. Герметична кришка дозволяє безпечно транспортувати чаші без ризику протікання рідини. Чаші зручно брати з собою для обіду на роботі, в школі або в дорогу, на прогулянку або на пікнік. Ви можете приготувати заздалегідь обід або вечерю для сім'ї і зберігати його в чашах холодильнику, а продукти під закритою кришкою надовго збережуть свою свіжість. Також в ємностях можна зберігати печиво, салати або цукерки. При зберіганні продуктів в холодильнику чаші можна ставити одну на іншу, що економить місце в холодильнику. Класика збереже сир, сметану свіжими значно довше. Ємності з герметичними кришками ідеальні для транспортування та зберігання печінки, м'яса. Чаші «Нова класика» стануть чудовим подарунком –